одним заказом сделали. Thank you.
України! Смерть ворогам! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Дякую всім! Насправді, ніколи незалежність, ніколи наша воля, ніколи наша свобода не виборюється просто так. Насправді, завжди за це найкращі сутки і найдумки покладають своє життя, віддають найдорожче. Так відбувається і вже шостий рік під час російської агресії проти України. І століття до того, і два століття до того, Україна завжди виборювала свою свободу, свою незалежність, земля щиро помита кров'ю. Тому я хотів би оголосити хвилину мовчання за загиблими і під час російсько-української війни, і під час всіх попередніх змагань за незалежність. Я до слова хочу запросити представників Православної Церкви України, Української Православної Церкви для нашої спільної молитви.